Банер розташували у північній частині острова на туристичній стежці біля історико-культурного комплексу «Запорозька Січ». На щиті в окремих модулях – різновид побутового сміття із позначкою, скільки років він розкладається в природі. Це другий спільний проєкт волонтерів-екологів та співробітників Національного заповідника «Хортиця». У подальших планах організаторів – встановлення подібних екологічних щитів в інших частинах острова поблизу пам'яток історії та культури. Сьогодні в нас дуже крутий проєкт, такий вже є на Закарпатті та в деяких інших областях. Тепер такий буде і в серці Запоріжжя, на Хортиці. Проблема засмічення є актуальною, але ми методично привчаємо людей до того, що ніде не можна смітити, особливо на Хортиці, там, де ти живеш, там, де ти відпочиваєш. І декілька років вже ми спостерігаємо динаміку до зменшення засмічення. Досліджуючи якийсь об'єкт, ми дуже часто натикаємося на те, що спочатку потрібно прибрати сміття будівельне, побутове, різне. Ми обрали найбільше сміття, яке найбільше часто залишають туристи після себе, і помістили його на нашу інформаційну дошку. У минулому році ми встановили ось такий жартівливий універсальний барометр, який показує погоду не тільки на Хортиці, а й всій Україні. Встановлення цього знаку стало початком співпраці Національного заповідника Хортиця і громадської організації «Науково-дослідна історико-археологічна спілка «Ритон». У цьому році, продовжуючи цю традицію, ми встановлюємо екологічний знак, який повинен навчати. Це навчальний знак, який буде розповідати відвідувачам Хортиці про вплив сміття на екологію.